Він вперше вивів нинішніх підопічних на футбольне поле. Поки що на тренування. Перед кросом новий головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко дає футболістам поради. Можете там забавитися якесь час, щоб ми не останавливали тут там, тому що на полі це удобно робити, там більш контролювана ситуація. Що ти біжиш 8 хвилин, чим тут по кругу, щоб не останавливались там, ми там переходили і все остальне. 42-річний тренер підписав контракт з Корабелами 6 грудня. Сергій Шищенко говорить, в угоді поки немає строку. Поки я вам не дам таку інформацію, тому що ми ще не вирішили, яка тривалість контракту буде. Тобто він підписаний, але ми не вписали поки дати по часу. Ми по контракту, коли спілкувалися, говорили про контракт не менше, ніж 2,5 роки. Команда готується до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва», який розпочнеться 17 грудня. Ми ціленаправлено готуємося зараз до турніру. Ми цілеспрямовано готуємось зараз до турніру. Звісно, це такий збір більш ознайомчий у плані можливостей хлопців. Хочемо подивитися хлопців, котрі будуть на огляді на цьому турнірі. І молодь, хлопців з другої команди. Я вже бачив гру на зимову першість другої команди. Дуже є хороші хлопці. Насправді, котрих ми будемо відзавтра вже залучати до тренувань. Тому це такий ознайомчий турнір буде. Звичайно, ми ставимо задачу виграти цей турнір. Команда зараз має у активі 21 очко та посідає 8-му позицію у турнірній таблиці першої ліги чемпіонату України. Керівництво клубу завдання на сезон не змінило, каже Сергій Шищенко. Завдання вони не знімають. Так, 5-6 місце. Але прекрасно розуміють, що у тій ситуації, котрій там 13 очок відрив від 5-го місця, хоча 2 гри у запасі. Така складна ситуація, тому що ми повинні все вигравати. Суперники програвати, конкуренти. Тому складна ситуація. Але завдання ніхто не знімає. Найголовніше завдання – побудувати колектив, побудувати команду, залучати у філософію клубу, залучати молодь. Після Кубка мера Миколаєва підопічні Шищенка підуть на святковий відпочинок. Далі футболісти продовжуватимуть підготовку до другої частини сезону. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.